Порятинська міська об'єднана територіальна громада співпрацюватиме із Тарасівською сільською радою у напрямку спільного утримання комунального підприємства «Міський водоканал». Таке рішення прийняли депутати міської ради на позачерговій сесії. Питання про співробітництво територіальних громад Порятинської міської ради та Тарасівської сільської ради в частині спільного фінансування утримання інфраструктурного об'єкту комунального підприємства «Порятинський міський водоканал» піднімалося ще на засіданні клубу громадського діалогу кілька місяців тому. І ось вже сьогодні, 23 листопада, вилилось у сесійне рішення. Цікавило депутатів, чому Тарасівка вирішила співпрацювати саме з Порятинською ОТГ. Якщо ви пам'ятаєте, то Тарасівка була Порятинським районом. Ну, а основна причина – це, звісно, вода і те, що сільська рада не має права по законодавству утримувати її. Тобто тільки одна вода? Другого бажання немає? Ні, ну раніше до мене, це в мою декаду, до мене багато розмов йде щодо майбутнього приєднання. На даний час немає закону, ще він не впорядкований, і такої можливості поки що немає приєднатися до вже сформованої громади. Порятинський водоканал обслуговуватиме водопровідну мережу села Тарасівка. Тому наступне питання, яке прийняли депутати, було про надання дозволу комунальному підприємству «Порятинський міський водоканал» на створення виробничого підрозділу в Тарасівці Гребінківського району. Крім цього, на засіданні сесії було внесено зміни та доповнення до міської цільової програми розвитку водоканалу на 2016 рік. Зокрема, збільшено фінансування на майже 400 тисяч гривень. Гроші будуть направлені на капітальний ремонт артезіанської свердловини та придбання легкового автомобіля. Також на позачерговій сесії депутати затвердили кілька земельних питань. А питання про надання матеріальної допомоги на усунення наслідків пожежі Порятинці-Стрільцовій зняли з порядку денного на доопрацювання з метою розробки порядку виплати допомоги.